Для вирішення житлових проблем після тої нашої зустрічі, яка була з родинами, ми звернулися до Кабінету міністрів, до штабу АТО, щоб Закарпатську область включили. Ми отримали листа від прем'єр-міністра Гройсмана, нас запевнили, завірили, що Закарпатська область буде включена. На сьогоднішній день от таку інформацію я вам можу заявити, але я думаю, що ми цю проблему знімемо.